Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на 18 квітня в Україні. Тривають скоординовані атаки наших спецпідрозділів дронами, іншими засобами ударними по Росії, причому і по глибокому тилу Росії. Б'ють українські спецпідрозділи і повітряні сили і по аеродромах, і по станціях радіолокаційного зв'язку, або виявлення, скажімо так, цілей у повітряному просторі. І все це називають уже на Заході скоординованою операцією. Так Україна готується до отримання, до появи F-16 в Україні. Трохи про це сьогодні поговоримо. Крім того, наслідки удару по аеродрому у Джанкої вже загалом стали відомими, вони вражають, теж будемо про Крим сьогодні говорити. Тим часом окупанти вигризають собі місце для прориву української оборони неподалік Авдіївки. Це тепер Покровським напрямком називається, бої біля Бердичів, Очеретиного тривають, і там росіяни потроху сунуть вперед, за рахунок чого, як це відбувається, теж будемо сьогодні говорити, і поговоримо також і про інші поля бою, де продовжуються бойові зіткнення дуже активні, зокрема на Красногорівку сунуть колони ворожої бронетехніки, а біля Кринок росіяни були змушені відійти під ударами українських FPV-дронів, української артилерії. Ну і там, як ми знаємо, висадилися нові групи десанту Сил оборони України. Отже, рухаємося до карти бойових дій, а я нагадую вам про коментарі, лайки під відео. Відразу ж почали дивитися, не забудьте поставити вподобайку, згодом написати коментар під відео. Все це дуже ми цінуємо, за це вдячні, бо це нам допомагає працювати, зокрема, на Ютубі. Отже, на російській території прикордонні декілька областей сьогодні були активно атаковані українськими дронами, снарядами, ракетами, що тільки там російські Міноборони не перераховували у цьому контексті. Ну і мова йде про те, що понад 45 повітряних цілей нібито росіяни збили. І говорять вони і про Бєлгород, і про інші області. Зокрема, мова йде також і про Воронезьку область, і про Ростовську область. Ну, Воронезька область у нас теж з Україною межує. Це якраз на схід від Бєлгородської вона розташована. А ще є Ростовська область, яка вже на південь розташована, Ростов-на-Дону, і теж має спільний кордон з Україною. Тобто всі ці області можна назвати прикордонними російськими регіонами, які з Україною межують. І всюди там летіли різноманітні дрони, снаряди, ракети і так далі. От, зокрема, з Білгорода маємо кадри. Там місцеві мешканці познімали трохи цієї канонади, феєрверків вечірніх над своїм містом і стверджувало Міністерство так званої оборони Росії про те, що вони там збивали 19 реактивних снарядів системи залпового вогню «Вампір». Наліт «Вампірів» черговий на Білгород нібито стався. Ну, насправді, наскільки там взагалі Росія такі реактивні снаряди здатна збивати, це ще питання. І взагалі це ще питання, чи є аж стільки снарядів, чи летять вони в бік Білгорода. Ну, але щось точно летіло, або дрони, або снаряди. І, власне, відбувалася ця така протиракетна і протидронова боротьба над Білгородом. А ще, що цікаво, от стосовно, наприклад, Воронезької області, то там заявили, що над ними кружляли повітряні кулі, малорозмірні повітряні кулі. І це той феномен, який ми обговорювали з вами ще вчора у контексті іншої російської області, Брянської, от яка розташована на північ від України. Там теж кілька днів тому зафіксували проліт таких куль. І ми вже з вами говорили, що ці кулі, ці метеозонди мають свою функцію у ході таких масштабних повітряних атак. Вони, по-перше, відволікають системи ППО ворога, розпорошують здатність збивання цілей цих систем, тобто привертають увагу і вогонь на себе. І є такими собі фальш-цілями, які, бачимо, летять і на Брянщині, і в межах Білгородської області були зафіксовані, і Воронезької області, і так далі. І от, зокрема, росіяни витрачають на них свої боєприпаси, ППО, на свої ресурси і так далі. Можливо, ці кулі також виконують і інші функції, такі як розвідувальні, або ж несуть на собі вибухівку. Цього ми ще достеменно не знаємо. Поки, напевно, будемо вважати їх такими фальшивими об'єктами, фальшивими цілями в російському небі. Така тактика, звичайно, має право на життя, і вона
ускладнює ворогу захист їхнього повітряного простору. Що ще ускладнює ворогу захист їхнього повітряного простору, то це винищення їхніх систем протиповітряної оборони і радіолокаційного виявлення. Ми вже вчора трохи говорили про Ковилкіно, місто, яке ось тут розташоване, де я точку поставив в межах Мордовської республіки, Мордовії, на території Росії. І, як ми знаємо, це понад 600 кілометрів від українського кордону. Це місто розташоване там, була уражена дронами Головного управління розвідки Міноборони України, була уражена станція загоризонтного виявлення, радіолокаційного виявлення, яка називається «Контейнер». І ось, власне, це не перша така станція, ну, тобто перша такого типу, яка може на 3 тисячі кілометрів виявляти цілі, але не перша загалом РЛС-ка, яку за останні дні знищили українські спецпідрозділи дронами. Раніше на Брянщині ще була одна РЛС-станція «Небо-У» знищена. І все це, зокрема, Інститут вивчення війни, всі такі атаки скоординовані, називає частиною, Інститут вивчення війни називає частиною однієї операції, широкомасштабної скоординованої операції, серії ударів, які якраз мають на меті знищення російських систем виявлення цілей у повітряному просторі і прикриття неба. Тобто удари по різноманітних ЗРК, РЕБах, РЛСках і аеродромах воєнних – все це частина одного спільного задуму. Так, на думку якраз аналітиків воєнних, Україна готується вже заздалегідь. От ми бачимо, як летить цей дрон самольотного типу, як росіяни кажуть, от у бік якраз цієї радіолокаційної станції у Мордовії. Україна таким чином готується до появи літаків F-16, вже заздалегідь готуються наші сили оборони, винищуючи ворожі засоби виявлення повітряних цілей. Ясно, що ці радіолокаційні станції дозволяють і росіянам здійснювати їхні повітряні атаки, скидати каби, запускати ракети. І, відповідно, все це супроводжується таким моніторингом неба, глибинним вивченням ситуації. І от Україна позбавляє ворога таких інструментів, аби росіяни були сліпі, глухі, не бачили, не розуміли, що відбувається, коли F-16 таки опиняться на нашій землі і в нашому небі і будуть, власне, вже проводити свої бойові операції, виконувати бойові завдання. Ми ще повернемося до цієї теми наприкінці випуску, коли будемо говорити про Джанкой, адже там по воєнному аеродрому прилетіли ракети, прилетіли дуже влучно і знищили важливий вузол російської ППО у Криму. А далі зараз повертаємося на українську землю. Коротко згадаємо про Чернігів, який, на жаль, дуже близько до Росії розташований. Отже, місто Чернігів недалеко від Брянщини. І от, очевидно, звідти, десь з Брянщини, по Чернігову запустили росіяни 3 ракети «Іскандер» вчора. Сьогодні ми згадуємо Чернігів у тому сенсі, що рятувальна операція завершена у місті. І, на превеликий жаль, дуже тяжкі наслідки цього російського удару. 18 людей загинуло. Понад 70 постраждало, поранені внаслідок цього удару. І Чернігів в траурі, місто у жалобі. Ми сумуємо разом із рідними, близькими загиблих і всіма чернігівцями в зв'язку із цим страшним наслідком російського злочину. Це просто таки, знову ж таки, обличчя російського терору себе проявило неприховано. І це чергове нагадування усьому світові, що Україні потрібні системи ППО якнайшвидше. Зараз про це багато розмов, багато мови, є якісь обіцянки, анонси, але треба вже, аби до діла переходило і Україна отримувала якнайбільше систем «Петріот». Далі рухаємося вже до фронту на Слобожанщині. Про Куп'янськ сьогодні мало новин, там ситуація загалом незмінною залишається. Однак у нас відбувалися зміни по карті невеличкі в районі Іванівки-Ягідного. Це ділянка фронту північніше Сватового. І тут вирівнявся дещо, скажімо так, фронт, лінія бойового зіткнення. Це просто уточнення по карті, це не йде мова про бойові зіткнення за останні дні. Тобто тут біля Ягідного і Іванівки
просто невеличкий шматок фронту, тут до 2 кілометрів, підрівняли по карті, тому не дивуйтесь, ця зміна, якщо ви її помітили, не пов'язана з якимись зрушеннями, активізацією бойових дій на цій ділянці за останній час. Однак поруч у нас є вже південніше Табаєвки, Крохмального, де є такий виступ, сформований за трасою Сватове-Куп'янськ. Тут йшли нещодавно бої, відносно нещодавно, а от південніше є також теж важливий відрізок фронту, вже зовсім поруч зі Сватовим, це напряму на захід від Сватового, кілометрів 10. От, і тут є село Райгородка, де росіяни пробували вчора проводити штурмові дії. Раптово прокинулись вони і вирішили поштурмувати. Ну, це я так іронізую, ніякі такі дії раптово, скажімо так, не виникають і не проводяться. Очевидно, що була якась розвідувальна інформація, вирішили вони застати зненацька наших оборонців тут на межі Луганщини і Харківської області. Вирішили, що оскільки ця ділянка фронту була такою сонною якийсь час, то може от українці прогавлять цей удар. І, зокрема, от говорять снайпер Сайдару, якраз військовий описував вчора події біля Райгородки, йшла мова про ділянку південно-західніше Райгородки, тобто район, очевидно, Сергіївка, невеликого такого села, де є такий виступ тут сформований на лінії фронту. Отже, тут росіяни спробували поштурмувати, отримали втрати, тобто наші достойно відповіли, кажуть, що там близько 20 росіяни загиблими втратили і так само пораненими, 300-ми, теж декілька десятків більше, ніж загиблими. Тобто, ну, там фактично, ну, росіяни роту, втратили боєздатну роту у цьому районі, а принаймні 2 взводи там точно їхні лягло. Отже, така от ситуація по Райгородці, позиції наші військові втримали в районі Надії та Сергіївки, і цю ворожу атаку було відбито, але дуже цікаво, що посеред ділянки фронту, яка мало активна, раптом з'являються такі події, раптова атака, штурм ворога, яка, можливо, могла потягти за собою більш масштабні дії, якби ця атака вдалася і росіянам вдалося закріпитися на нових позиціях. Південніше у нас Лиманський напрямок, Терне, тут продовжуються бойові дії в районі Тернів і Ямполівки, але просування ворога зафіксовано не було, так само, як і біля Білогорівки. Поруч є численні відео того, як наші відбивають атаки ворожі біля Білогорівки, б'ють FPV-дронами по ворожій піхоті, чого ми показувати не можемо, але, наприклад, на телеграм-каналі «Хортицький вітер» від Осов Хортиця ви можете легко такі відео знайти, переглянути, як наші, зокрема, тримають оборону в районі Білогорівки. Установка без змін, скиди, дрони FPV дуже допомагають нашим військовим тут тримати позиції, давати ворогу відсіч. Поруч біля Сіверська у нас уже і Соледар розташований. І тут, окрім того, що є ділянка біля виїмки Веселого, де бої продовжуються, по самому Соледару так само працює наша авіація. Тобто ми бачимо вже за останній час декілька кадрів з Донеччини, де наші військові застосовують авіацію, літаки скидають по ворогу керовані авіабомби. От є якраз кадри того, як бомба прилітає по Соледару по ворожих позиціях, місто, яке ми вже встигли трохи призабути в зв'язку з тим, що тут активних бойових дій немає, все перемістилося в бік Часового Яру або північніше на кількох ділянках, а сам Соледар, він є окупований і знищений повністю, але поза тим, бачимо, це місто росіяни використовують для того, аби зосереджувати там і БК, і живу силу накопичувати, і вже звідти штурмувати, рухатися, скажімо так, на лінію фронту поруч і проводити активні бойові дії. Отже, була виявлена у Соледарі якась така точка, де ворог сконцентрував свої, так мовити, активи, чи БК, чи живу силу, і по них прилетіла коригована, керована авіабомба, або ж французького, або ж німецького виробництва, принаймні такі бомби «Хаммер» або «GDM» наші військові використовують. Поблизу Часового Яру на Бахмутському напрямку у нас спостерігаються і далі спроби ворожих штурмових дій, як в районі Богданівки в бік Калинівки, так само на підступах до Часового Яру, до району Канал. Ось тут в лоб атаки. Тобто, так, оця така виделка ворожа і далі тут працює. Тобто, один зубець – це є Богданівка-Калинівка, північний фланг або правий фланг ворожого наступу. Один напрямок – це є лобові атаки на район, мікрорайон Канал. І також
Ще один напрямок ворожих атак поруч з Іванівським, обхід, спроба обходу Часового Яру з півдня. І тут наразі ворог не перетнув канал Сіверський Донець-Донбас, але впритул до нього наблизився. Загалом ситуація без змін, тобто за останні дні жодного просування окупантів тут не було зафіксовано. І з плутаниною щодо можливого проникнення ворога на територію Часового Яру, яка виникла після публікації відео Осув Хортиця з неправильним коментарем, ми розібралися з цією плутаниною. Вчора детально про неї говорили. Жодних росіян на території Часового Яру не було і немає. Їх стримують на підступах до міста оборонці Часового Яру. І це істина, і це реальність, яка на цьому напрямку зараз відбувається і триває. Стосовно Іванівського, то ситуація тут залишається напруженою. Фактично, частина села під ворожою окупацією, навіть, можна сказати, більша частина села, але повністю це село ворог не захопив. Ну і раз ми вже згадали про Часів Яр, про Бахмутський напрямок, то згадаємо і про збір, який у нас сьогодні є. Давненько ми з вами не робили зборів, а збір цей важливий, бо до нас звернулися військові із 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. І буквально от щойно сьогодні ми відкрили цей збір на їхні прохання, на їхні звернення. Ми збираємо 250 тисяч гривень на 100 плащів невидимок, які дозволять нашим десантникам із легендарної, справді легендарної 80-ки проводити, якраз виконувати бойові завдання, проводити бойові дії у нічний час. І якраз потрібні такі плащі, які... фактично відбивають сигнал тепловізора, не пропускають тепловий сигнал так від тіла військового і дозволяють бути непомітним у темний час доби, у нічний час. І тепловізори, оптичні засоби з тепловізійним там обладнанням, тепловізійні камери на дронах не бачать тоді переміщень військових, групи військових у нічний час. Відповідно, ці плащі-невидимки ми вже фактично замовили, знайшли виробника і будемо збирати з вашою допомогою кошти, аби їх закупити і передати нашим військовим якнайшвидше. Власне, вони дуже-дуже потрібні, такі маскувальні засоби нашим десантникам. Ви бачите тут реквізити, номер картки, це взагалі сторінка з нашого сторінки в інтернеті нашого фонду fund24tv.ua. Перейдіть туди і задонатьте, а кому зручніше, то є у нас QR-код, який допоможе от відразу ж зараз екрану перейти і задонатити на цей важливий збір. Дуже сподіваємося на вашу підтримку, на ваші донати. І хлопці з 80-ї бригади десантники теж дуже вірять, що якнайшвидше ми цей збір спільно з зусиллями аудиторії карти бойових дій закриємо. Я ще додам, що 80-ка зараз дійсно на гарячих ділянках фронту воює. І, зрештою, вона завжди на гарячих ділянках фронту. Не було такого етапу війни проти росіян, коли б 80-ка там відпочивала. Ті чи інші підрозділи задіяні постійно на різних ділянках фронту. Це і Часів Яр, Бахмутський напрямок, це і зараз Красногорівка біля Мар'їнки, де ворог прямо танками заїжджає туди і доводиться відбивати ворожі штурми. Тому цей збір дуже-дуже важливий. Допоможіть, будь ласка, долучіться і підтримайте його. Дякую. Далі рухаємося до карти бойових дій, повертаємося вже безпосередньо до нашої мапи і продовжуємо оглядати ситуацію. Вже від Часового Яру рухаємося до Авдіївки. Тут біля Авдіївки стає гіршою ситуація. І ви самі бачите, чому, власне кажучи, саме так я коментую цей район. Тому що формується оцей клин, виступ, така клешня ворожа біля Очеретиного. Ворог вже фактично заходить на околиці Очеретиного і рухається доволі впевнено по залізниці, яка з Авдіївки туди в північно-західному напрямку дугою такою фактично прокладена. Так, це залізниця, от Очеретине, Прогрес. І ось сюди далі пішла ця залізниця. І от ворог якраз по цій гілці рухається, по цих коліях, лісосмугах, які поруч тут ростуть із цією залізницею і дозволяють приховувати якісь переміщення і закріплятися на нових позиціях. Отже, фактично ми бачимо, що до тягової станції, вантажної в Очеретиному росіяни дійшли, там закріпилися і там тривають бої.
І крім того, що цей виступ росте, поруч з'являється ще один такий виступ, де росіяни намагаються розширити на цій ділянці свою присутність. Йде мова про Новокалинове, і ось за останню добу ми бачимо, що зайшли росіяни в нове село, в Новокалинове, де їх раніше не було, а зараз вони присутні на південних околицях цього села, і тут уже закріпилися. От фактично цей виступ – це вже Новокалинове і вулиці цього села поруч керамік. Туди прагнули росіяни дійти тривалий час, ще коли починалася, розгоралася битва за Авдіївку. Зараз їм тут вдається просуватися північніше Красногорівки. Ось як ситуація розвивалася за останні дні, ми зараз побачимо. Тобто 13 ще квітня все виглядало приблизно отак. Напрямки ворожих штурмів і атак і можливого просування були окреслені, але ще не розвинулися. Ну і далі ворог попер на Очеретине, Новобахмутівку. І от за останній час ще й на Новокалинове їм вдалося просунутися приблизно на 1.5 кілометра, навіть трошки більше, якщо до крайньої точки брати. Тобто зараз на південній околиці села їм вдалося опинитися і закріпитися. Отже, тут все це загрожує фактично просування ворога в цьому районі погіршенням ситуації у Бердичах, по позиціях наших військ у Бердичах буде відбуватися тиск із різних напрямків і сторін, зокрема з боку Новобахмутівки і цієї залізниці, яка з півночі нависає, а з боку Степового цей тиск і не припинявся. Тобто фактично ми бачимо, що росіяни тут намагаються обійти Бердичі з різних боків, в тому числі закріпитися в Семенівці, яка південніше Бердичів розташована, і в центральній частині Семенівки зараз відбуваються бої, точаться бої за це село. Ми звідти бачили і російське відео, причому відео такого розпачливого характеру, коли групи окупантів були заблоковані в підвалах будинків в Семенівці, які знесла арта, їх завалило в підвалах, вони там прощальні відео записували. Але все це свідчить якраз про те, що ворог закидає штурмові групи в Семенівку і продовжує за рахунок навіть великих втрат здобувати тут певні територіальні, скажімо так, просування, здобутки тощо. Отже, ситуація біля Авдіївки, на заході від Авдіївки, на Покровському напрямку, наразі бачимо, що погіршується. От фактично тут така вже дуга формується, біля Уманського ворог дуже близько підійшов до цього села, тобто західніше вони просунулися за останній час, не за останню добу, а за останній час, і північніше, одна Очеретине, з'являється ця клешня, і з'являється такий от виступ в районі Семенівки, Бердичі, Ворлівки тощо. До речі, біля Очеретиного в нас є ще одні такі цікаві кадри звідси. Йде мова про роботу нашої артилерії по ворожих траншеях. І от ми бачимо, як працює наша артилерія по позиціях, по траншеях, власне кажучи, які викопані вздовж траси дороги на Очеретине. Знову ж таки, тут підписано, власне, від Осухортиця це відео, як робота саме нашої арти по ворожих позиціях. Однак виникає питання, чи це часом не колишні наші позиції, бо вже дуже старанно ці траншеї викопані, ці позиції викопані, чи це росіяни вже самі таке накопали під Очеретинем, але як вони могли це зробити в ході штурмів, коли ще не закріпилися і під постійними ударами нашої артилерії, бо наші то часу не втрачають і ворога поливають і дронами, і скидами, і б'ють так само з арти. Поки є снаряди, снаряди є в певній кількості, менше, ніж росіян, але принаймні, все одно вогонь з артилерії по ворогу ведеться. Отже, можливо, це якраз позиції, які були раніше викопані нашими військовими, створені, але потім в силу обставин, в ході бойових дій, наші військові звідти відступили, а росіяни там закріпилися. Це лише здогадка, я точно не впевнений, що це саме так воно і було. Ну, крім того, по Авдіївському напрямку ми маємо новини з Селидового, місто прифронтове, за 20 кілометрів приблизно від фронту розташований, і там, на жаль, нові обстріли відбулися в нічний час. Селидове постійно, як і інші прифронтові міста, страждає від ворожих обстрілів. Отже, бачимо знову розбиті людські помешкання, подвір'я, просто знищений будинок. Внаслідок прильоту російських бомб, ймовірно, це були каби, ну, дуже серйозне руйнування, просто навіть дим піднімається з цих будинків. І вже відомо, що внаслідок цього удару загинула місцева мешканка, жінка, яка там проживала,
Тобто, знову ж таки, не обійшлося без невинних жертв внаслідок російського терору по Селидовому. Ви часто запитуєте, друзі, чому там є одне чи інше місто, забув назвати в нашому огляді, яке обстрілювали останнім часом. Справа в тому, що таких міст багато, і перечислити всі обстріли, всі прильоти, ну, буквально часу не вистачить, тому пробачайте. Деколи ми, власне кажучи, не всі справді населені пункти називаємо, які були обстріляні за минулу добу, чи там бомби падали, чи снаряди розривалися. Від Авдіївки ми вже до Мар'їнки перенеслись, і тут в районі Красногорівки у нас, знову ж таки, є свіжі відео за останні дні, як росіяни танками просто таки намагаються заїхати на південь Красногорівки, от такими бронеколонами, там є, значить, танк, який веде, потім за ним вже шпацерують, що називається, їдуть і інші бронетехнічні засоби, і вантажівки, і БМП, там вони вже і на Уралах в штурми ходять, тому все це не таємниця для нас. Це все в районі залізниці, залізничної станції, як бачимо, відбувається. Українські військові тут поливають ворога з артилерії, завдають йому втрат, і це ще один такий невдалий російський штурм, спроба штурму заїзду в Красногорівку. Тобто вони в Красногорівку заїхали таки на південній околиці, як бачимо, ну а вже там по них поприлітало і були зачищені, зачищена ця група росіян. Бачимо, як танк дає задній хід і буквально паркан вивалює там біля залізниці, десь поруч у промзоні. Ну, ось такі бої дуже активні, бачимо, відбуваються якраз в південній частині Красногорівки. Це події останніх днів, і спроби прориву росіян не припиняються. В районі вулиць Залізничної, Ватутіної, Ватутіна вулиця, відбувалися бої, атаки ворога і за минулу добу. От така ситуація по Красногорівці. Змін в нас біля Мар'їнки ніде по карті не відбулося, навіть у Новомихайлівці, яку ворог теж шалено атакує. По Вугледару, знову ж таки, ми бачимо кадри звідти подібні до Соледара, тільки різниця в тому, що Соледар бомбардували наша авіація, наші бомби падали там на ворожі голови. У Вугледарі якраз ворог продовжує скидати каби, ці бомби з УМПК, і от кадри з Вугледара, бомбардування цього міста, теж з'явилися на ворожих ресурсах за останній час. Бачимо якраз приліт ФАБа з УМПК по цьому місту, місто, яке росіяни не змогли взяти лобовими штурмами, різними хитрощами. Ну, зараз вони продовжують пильнувати дуже активно за Вугледаром і, бачимо, скидають важкі бомби на це місто. Дивовижно, що там ще будинки стоять взагалі, тому що Вугледар тримає оборону як форпост української оборони на півдні Донеччини вже дуже і дуже давно під неймовірним тиском ворога. Поки що тут не активізовується фронт, як такий, лінія фронту, але це питання часу. Найближча дуже активна ділянка поруч – це ділянка так званого Времівського виступу біля Старомайорського, Урожайного, де ворог намагається з кількох напрямків атакувати вздовж річки Мокрі Яли, вздовж річки цієї по двох боках, берегах цієї річки. Росіяни пробують просуватися на північ, але не дуже вдало. Ну і поруч у нас Роботине, звісно ж таки, і далі плацдарм біля Кринок. По Роботиному коротко новини полягають в тому, що загалом конфігурація плацдарму не змінилася. ЗСУ відбили атаки в самому Роботиному вздовж вулиць Сільської та Молодіжної і завдали також вогневого ураження з артилерії ворогу біля Вербового, на північний захід біля Вербового, тут де ця стрілочка. От, власне кажучи, тут продовжуються активні бої за висоти, за цей клаптик, всіяний позиціями поруч із Вербовим. Тобто, загалом, ситуація кардинально ніяк за цей тиждень не помінялася, але залишається складною. Такою ж складною вона залишається, безумовно, біля Кринок та козачих лагерів, де українська морська піхота створює багато проблем і труднощів ворогу. На свою роботу наші хлопці знають. Звичайно, що місія там дуже складна на лівому березі Херсонщини. Перетнути Дніпро на човнах – це завжди виклик, це смертельний ризик. Росіяни стріляють по річці постійно, накривають цілими квадратами, коли бачать пересування якесь човнів через Дніпро. Але поза тим, за останній час українським військовим вдалося висадити декілька десантних груп, як в районі козачих лагерів, про що писали навіть російські пропагандисти з тривогою, так і в районі Кринок. І там українські військові зайняли нові позиції,
козачих лагерях навіть кілька вулиць в межах населеного пункту. І росіяни просто подекуди повтікали, на це нарікали якраз пропагандисти, зет-пропагандисти, що, мовляв, втеча без бою відбулася з переляком, можливо, з російського боку. А з іншого боку, дуже дошкуляють там росіянам наша артилерія та FPV-дрони, які ефективно працюють по цілях, винищують буквально з FPV-шок ворожу артилерію. І такі відео підтвердження взагалі і в Мадяра, і на інших каналах таких кадрів предостатньо. Ну і навіть наша артилерія там ворожі позиції змішала з землею, перелопатила, і подекуди змушені росіяни були відійти. Кажуть, що нашим морським піхотинцям трохи легше стало, але все це дуже відносно, хіба що з попереднім періодом того, як події біля Кринок розвивалися. Ну і про Джанкой скажемо наприкінці декілька слів, тим паче, що у нас з'явилися кадри з аеродрому Джанкоя, по якому напередодні було нанесено ракетного удару, успішного ракетного удару. Джанкой, мало того, що важливий логістичний центр міста на півночі Криму, де сходяться всі дороги фактично, то ще і важливий мілітарний центр, де аеродром, на якому базувалися російські ударні вертольоти, був розташований, він і зараз там розташований, але його обстріляли українці ракетами. І ось ми маємо кадри, як виглядає залишки, виглядають однієї з цих ракет, яка там вгрузла в землю і вибухнула. Це, власне, фрагмент ракети, який самі росіяни сфотографували і розповсюдили. А ще у нас є кадри, от, власне кажучи, ураження російської системи С-400, системи ППО, яка мала би захищати цей аеродром. І от, як пише телеграм-канал «Досьє шпіона», що вже за їхніми джерелами і даними є підтвердження ураження трьох пускових установок С-400 «Тріумф». Це найновітніша російська система ППО. Отже, цей ЗРК був цілковито знищений українськими ракетами, нічого проти них зробити не зміг. Кажуть, що було завдано удару двома тактичними балістичними ракетами MGM-140 «Атакамс», тобто балістичними «Атакамсами», і от тому, власне, С-300 виявилися безсилою проти таких ракет. Першого удару зазнали позиції ЗРК С-400 «Тріумф», знищено три пускові установки та РЛС, так само здетонував БК ракети до цих систем ППО. Ну, цю детонацію ми бачили вчора на відео, ми показували відео моменту ураження аеродрому, там дійсно все детонувало, вибухало, і ці ракети від С-400 розліталися в різні боки і дуже яскраво вибухали, салютуючи, власне кажучи, такі успішні атаці по російському аеродрому. Другий ракетний удар, як пишуть, власне, автори цього телеграм-каналу «Досьє шпіона», відбувся по пункту прийому і ремонту військової техніки 77-ї зенітно-ракетної бригади, яка там, власне, мала такий пункт. І в момент удару в цьому пункті на обслуговуванні знаходилися дві пускові установки С-300 невстановленої модифікації. Вони були знищені, тобто мало того, що С-400, ще й С-300 вдалося знищити. Крім того, внаслідок удару на пункті відбулася вторинна детонація боєприпасів, про що ми говорили вже. І, крім того, є попередні дані про втрати серед обслуги аеродрому, військових, які його охороняли. Це 15 поранених і 22 безвісти зниклих, ну, очевидно, загиблих. Отже, доволі серйозні втрати у росіян, десятки поранених і вбитих. Про пошкоджені гелікоптери наразі немає даних. Їх перекидали в авральному порядку, ці гелікоптери, на схід Криму, в Кіровське, на інший аеродром. І теж відповідні кадри на Кримському вітрі та інших телеграм-каналах з'являлися, як ці літаки перелітають з грайками подалі від Джанкоя. Ну і вже, власне кажучи, і на Заході пишуть, і наші воєнні аналітики про те, що всі ці удари по аеродромах, РЛС-станціях українських, які ми спостерігаємо останніми днями, це частина великої операції із забезпечення вже передачі F-16-х літаків-винищувачів багатоцільових українським повітряним силам. Ворога обезброюють, роблять його глухим, сліпим і знищують ту інфраструктуру ворожу, яка може протидіяти літаками F-16. Тобто Україна
продовжує от завдавати таких ударів саме по авіаційній інфраструктурі і системах ППО та РЕБ, РЛС російських, і очевидно, такі удари будуть продовжуватися. На цьому, друзі, я вам дякую за увагу. Знову ж таки, закликаю вас лайкати і коментувати наше відео, поширювати його. І кажу до наступної зустрічі. Побачимось уже завтра в новому огляді карти бойових дій.